Айседора Дункан – геніальна танцюристка, яка започаткувала новий стиль та перевернула уявлення про танець. Вона жартувала, що почала танцювати ще в утробі матері. Єдиним її офіційним чоловіком був поет Сергій Єсенін, з яким вона спілкувалася за допомогою перекладача. Чи знають про ці факти дніпряни? Давайте перевіримо. А переможець отримує від нашого постійного партнера торгової марки «Ідиля» ось цей яскравий кухоль. Яка американська танцівниця започаткувала вільний стиль танцю на початку 20-го століття? Танцювала по Соніш. Не знаю. Рибочка, я не в курсі діла, чесно. Ще шарф красний носила, і потім від нього пострадала, але не пам'ятаю імена. Танцівниця? Так, так. Така. Чим? Ладно. Чи була дружиною Сергія Єсеніна? Поліна Вердо. Боже, мені знаю. Ой, давайте тільки не по школі, пожалуйста. Чого стільки? В школі учить. А яка танцівниця започаткувала вільний стиль танцю на початку 20-го століття? Вона танцювала по Соніш, а не на пуантах. І ой, не можу сказати. Ти йшла заміж за Сергія Єсеніна. Без поняття. Не Матахарі. Ні, до трьох часов у пенсіонерки треба уїхати. А хто був дружиною Сергія Єсеніна? Не знаю. Слышала, что есть такая это, слышала ее имя, просто забыла. Так, такой поток информации. Танцами никогда не интересовалась, поэтому даже... А поэзию? Цікаво? Вы так меня врасплох застали. Бо она еще была дружиною поэта Сергея Есенина. Ой, ну это ж была... Как ее? Дункан, не Дункан. А кто был дружиной Сергея Есенина? Не знаю. Танцівниця відома? Не знаю. Такой позор. Позор, клянусь чесним словом, Майкле, на весь район, на весь район. Кого ви дружина Сергія Єсеніна? З поняття. Танцівниця відома, таке ім'я в неї відома. Її ще шарфом задушило. А, ні. Історія звісна, а не знаю, чесно. А хто був дружина Сергія Єсеніна? Що? Дружина Сергія Єсеніна. Ух ти! Відома така танцівниця. Та ні, ну, чесне слово. А хто був дружиною Сергія Єсеніна? Що? Дружиною Сергія Єсеніна. Знаєте, хто був? Ну, декілька було. З нього коханих жінок, але дружини не пам'ятаю. Офіційна дружина – відома танцівниця. Вона ще закінчила життя тим, що намоталася її шафа. Ну, також, чесно, вилітала з голови. Ні, не фанат Єсеніна взагалі. Яка відома американська танцівниця започаткувала вільний стиль танцю і була дружиною Сергія Єсеніна? А, Дункан, Айседора. Так, Айседора Дункан. Це вам подарунок від нас за те, що ви правильно вгадали. Подождіть, а разве вона американська, разве вона не англічанка? Ну, американська, кажуть, була. Вам подарунок. О, добре. І від нас, від нашого партнера торгової марки «Ідиля». Дивіться, чиє життя зранку. Як вас звуть? Галина. Ой, приємно, мене також Галина. Гарного дня, дивіться себе на Донецькому телеканалі. Дякую. Це був «Розумний та ще розумніший». Зустрінемося у наступних випусках. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.